Колишній керівник Волинського обласного тубдиспансеру Юрій Валецький відсудив у держави 88 тисяч гривень матеріальної шкоди. Ще у 2016 році чоловіка правоохоронці упіймали на хабарі. Слідство повідомляло, що лікар нібито вимагав 500 доларів за сприяння у працевлаштуванні. У суді чоловіка виправдали. Помпезне звинувачення у хабарництві. У суді закінчилося виправданням. Ще у 2016 році правоохоронці зловили на хабарі тодішнього керівника Волинського обласного тубдиспансеру Юрія Валецького. Арешт, відсторонення від посади, розслідування. Але з цього всього вийшов, так би мовити, пшик. У травні 2017 року Юрія Валецького виправдали. Органи досудового розслідування не змогли довести його вину. Прокуратура заявляла до підслідків, а вони апеляційної станції не були допитані. Повторно розгляді справи допитали одного свідка, іншого свідка прокуратура не змогла його забезпечити. І заявницю теж не могли знайти, ту, яка заявляла. А по вироку суду було визначено про те, що це була провокація. І ці докази, які були зібрані, вони були недопустимі. Суд дав оцінку їм, і він виправдав. Але на цьому історія не закінчилася. Юрій Валецький пішов до суду вимагати відшкодування за незаконні дії прокуратури та поліції, себто за протиправний арешт і за відсторонення від посади. Рішення суду уже є. Юрію Валецькому виплатять майже 90 тисяч гривень заробітної плати за півроку вимушеного безробіття. Сьогоднішній день розглядається справа про відшкодування тої шкоди, яка була завдана його арештом, тобто заобіжним заходом. Він не міг працювати, він не отримав заробітну плату. Він вправі ставити питання, то її отримав. І була заява там задоволена, врахувати на ту суму, яку він мав отримати. На останньому засіданні Волинська Феміда розглянула лише додаткове рішення по цій справі. Себто, хто платитиме судовий збір – 840 гривень. Платитиме держава. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.